Найбільший білок людського організму – тітин. Він входить до складу м'язів і складається із 34 500 амінокислот. Чому клітини здатні утворювати такі великі молекули, дізнайся із цього відео. Деякі амінокислоти твій організм здатен синтезувати самостійно. Деякі йому необхідно отримувати в готовому вигляді з їжею. Але що в усіх амінокислотах спільного? Це органічні сполуки, молекули яких містять аміногрупу NH2 та карбоксильну групу COOH. Тож, коли клітині необхідно синтезувати білок, вона збирає необхідні амінокислоти, визначає їх послідовність відповідно до генетичної інформації і відправляє на спеціальну клітинну органелу – рибосому. Якщо спрощено, то під час цієї реакції від карбоксильної групи відщеплюється OH-група, а від аміногрупи – гідроген. Тобто сумарно відщеплюється молекула води. Між амінокислотами утворюється хімічний зв'язок, який називають пептидним. А молекула, що утворилася, має назву дипептид. Потім ця реакція повторюється, поки таким чином завдяки пептидним зв'язкам не об'єднаються всі необхідні для формування цілого білка амінокислоти. Отже, білок – це високомолекулярна органічна сполука, що складається з амінокислотних залишків, сполучених пептидними зв'язками. Послідовно об'єднані амінокислоти утворюють первинну структуру білка. Але для того, щоб білок належним чином виконував свої функції, йому необхідно набути унікальної форми. Між віддаленими амінокислотами можуть виникати водневі зв'язки. Частково позитивно заряджені атоми гідрогену аміногрупи притягуються до атомів оксигену із частково негативним зарядом, розташованих у карбоксильних групах. Таким чином формується вторинна структура білка – альфа-спіралі та бета-складчасті структури. Але на цьому процес згортання для деяких білків не закінчується. Далі спіралі або складки продовжують ущільнюватися і формується третинна структура білка – глобула. А деякі білки можуть формувати і четвертинну структуру – об'єднувати кілька глобул. Так, наприклад, білок гемоглобін у більшості тварин відповідає за перенесення кисню. І складається він із 4 глобул – субодиниць, кожна з яких несе іон ферум-2+, який і з'єднується з киснем. Таким чином, на рибосомах завдяки формуванню пептидного зв'язку утворюються білки у всіх живих організмах. Зокрема, в клітинах рослин, тварин і грибів, що ти споживаєш. І коли ти їси, твій організм має здійснити протилежний процес – розкласти білки з їжі до амінокислот. Після пережовування в ротовій порожнині і проходження крізь глотку і стравохід, їжа потрапляє у шлунок. Пам'ятаєш, що входить до складу шлункового соку? Хлоридна кислота та ферменти ліпаза і пепсин. Завдяки хлоридній кислоті pH шлункового соку становить від 1 до 2. Це змушує білки, які потрапляють до шлунка, змінювати форму, ставати менш щільними, що полегшує доступ ферментів. Ліпаза каталізує гідроліз жирів, тобто їх розщеплення під дією води. Про це маємо окреме відео. А ось пепсин каталізує гідроліз білків. Під дією ферменту велика білкова молекула розпадається спочатку на поліпептиди, а потім на дипептиди і зрештою на амінокислоти. Цей процес протилежний синтезу. Під час утворення пептидного зв'язку відбувалося відщеплення молекули води, а під час гідролізу відбувається приєднання. Атом гідрогену повертається до складу аміногрупи, а група OH – до карбоксильної групи. Подібну реакцію каталізують ферменти трипсин та хімотрипсин, що виділяються в тонкий кишечник із підшлункової залози. Коли всі білки розклалися, вони у вигляді амінокислот потрапляють у кровоносну систему, що розносить їх до всіх клітин організму, де той зможе використати їх для побудови власних білків. Запам'ятай! Білок. Високомолекулярна органічна сполука, що складається з амінокислотних залишків, сполучених пептидними зв'язками. У клітинах білки синтезуються на рибосомах. Ланцюг з амінокислот називається первинною структурою білка. Він згортається в альфа-спіралі або бета-складчасті структури, що є вторинними структурами. Вторинна структура згортається в третинну – глобулу. Кілька глобул можуть об'єднуватися в четвертинну структуру.
Гідроліз білків, тобто розщеплення під дією води, в організмі людини відбувається під дією ферментів пепсину в шлунку та трипсину і хімотрипсину в тонкому кишечнику. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!